Понад 2000 п'яних водіїв зареєстрували патрульні Прикарпаття лише впродовж 6 місяців цього року. З них оформили близько 700 протоколів про адмінпорушення. Інші справи направили до суду. Правоохоронці розповідають, недобросовісних водіїв не стримують ані великі штрафи, ані загроза життю. Тему продовжать наші кореспонденти. Володимир за кермом уже понад 30 років. Чоловік спиртного не вживає. Не радить цього робити іншим водіям. Чому ж люди водять машину у нетверезому стані, має власну думку. Ніякої відповідальності немає за все. Знаєте, то малолітки зараз понакуповували тих блях, то й тому ганяють тут п'яні. І поліція їх не пиняє. Це вже як вони попадуть випадково на п'яного, так що ж вони не пиняють. Тож не видно, хто їде п'яний чи не п'яний. Про те, що водії, які сідають за кермо у нетверезому стані, не мають почуття відповідальності, говорять й психологи. Вважають, що в Україні недостатньо суворе покарання для таких порушників. У нас не дуже цінуються навіть і ті ж гроші. Люди не задумуються, на що вони витрачають. Значна частина людей. Тому це недостатні штрафи. Треба для таких людей, у яких низький рівень усвідомлення, який низький рівень відповідальності, повинні бути більш жорсткі міри. Так відбувалося становлення всіх демократичних країнах. І поки у нас не буде жорстких таких покарань за недотримання правил різних, доки в нас таки будуть траплятися ситуації. В останню суму штрафів за водіння у нетверезому стані у Кабінеті міністрів України піднімали минулого року. Сума штрафу зараз становить 10 200 і позбавлення права керування автотранспортом на один рік. Це якщо вперше власне, водія затримано з такими ознаками алкогольного сп'яніння. Так. За повторність, тобто якщо двічі такого водія було спіймано, так, тоді сума штрафу подвоюється, ну і відповідно позбавляється на 3 роки права керування. Та це не лякає охочих сісти за кермо у нетверезому стані. За півроку в Івано-Франківській області патрульними поліцейськими зафіксовано вже понад 130 дорожньо-транспортних пригод за участі п'яних водіїв. 24 особи травмовано і двоє загинуло.